пораженных мы рабочих. Пишем. Начальник управління реагування на надзвичайні ситуації Головного управління ДСНС України Запорізької області, підполковник служби цивільного захисту Олексій Пуга. 10 січня о 20:30 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу у 9-поверховому будинку по вулиці Поштовій Олександрського району міста. Прибувши на місце події, рятувальники встановили, що на останньому поверсі горить балкон та домашні речі в кімнаті на загальній площі 10 квадратних метрів. О 20:58 вогнеборці локалізували загоряння, а о 21:03 повністю ліквідували та провели розбір і проливку конструкції для запобігання повторному займанню. Через сильне задимлення бійці ДСНС працювали в апаратах на стисненому повітрі. Внаслідок подій ніхто не постраждав. Ймовірною причиною пожежі стало коротке замикання електромережі. За фактом події відповідними органами ведеться розслідування. Від головного управління ДСНС України Запорізької області залучалося 5 одиниць техніки та 16 чоловік особового складу.